Батьки майбутніх школярів розповідають, у новому навчальному році до перших класів гімназії номер 6 не братимуть усіх охочих. Офіційно тут територія для здобуття дітьми початкової освіти не закріплена. Тож батьки разом звернулись до місцевої влади з проханням дозволити дітям вступати до гімназії за територіальним принципом. Тому що за територією ми проживаємо поруч. Нам рекомендують йти до 90-ї школи, але для нас це задалеко. Тим паче в умовах війни я би не хотів дітей віддавати далеко від дому, тому що у нас з жінкою теж робота, і ми не можемо дистанційно з першого класу дитину навчати. І хотілося б все-таки, щоб у 6-ту гімназію повернули територію обслуговування. У департаменті освіти і науки Запорізької міської ради на батьківські і депутатські звернення відповіли. Початкові класи відкриють. Два з них – для дітей, які тимчасово перебувають у Польщі. Це обумовлено меморандумом про співпрацю між Запорізькою міською радою та Фундацією «Незламна Україна» Республіка Польща. Ще один клас буде для тих, чиї старші брати чи сестри вже навчаються в 6-й гімназії або ж є дітьми її працівників. Але Світлана Лисенко, мати майбутнього першокласника, вважає, що міська влада не врахувала інтереси учнів, які зараз живуть у Запоріжжі і територіально мають право відвідувати цю гімназію. Согласно образовательной реформе, вот 6-я гимназия, она должна была быть как лицей-гимназия. По новому постановлению Кабинета министров Украины, лицей он не может иметь в своей структуре первые классы. Но есть норма, которая предусматривает наличие в структуре лицея первых початковых классов. Эта норма говорит о том, что если лицей, учебное заведение, заключает международные договора, это дает ему право на открытие первых классов. Нам открыли первые классы, но классы открыли где? В Польше. Но мы же не можем согласиться о том, что норма выполнена, и о том, что наши требования тоже выполнены, о том, что наши пожелания выполнены, потому что первые классы в Польше открыты для детей для всей Украины. Это учатся дети не Запорожья, не этого района. Там учатся дети с Бучи, Львова, Мариуполя, но это дети, которые, получается, дети, которые в Польше, они имеют право учиться вот в этой гимназии, а мы, те, которые территориально находимся здесь, мы этого права не имеем. Журналісти Суспільного надіслали запит до Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради щодо роз'яснення ситуації з відкриттям перших класів у гімназії номер 6 та загальної ситуації з цим у місті. Олена Пода, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.